Отже, нагородження відбудеться об 11 годині під час гала-концерту в обласній філармонії. І до спортивних новин. Збірна області з бейсболу стала чемпіоном України серед гравців віком до 18 років. Змагання проходили у селищі Новий Киселів Чернівецької області. У своїй групі чемпіони обіграли команди Чернівецької, Рівненської областей, Києва та Миколаєва із загальним рахунком 61-2. У фіналі кропивницькі бейсболісти перемогли господарів турніру 27-0. Ось на цьому бейсбольному стадіоні у Кропивницькому збірна області готувалася до чемпіонату. Після повернення додому юнаки включилися до тренувального режиму. Серед цих бейсболістів – кращі гравці національних змагань Андрій Бойко, Богдан Левандовський та Святослав Бабій. Оскільки всі команди вважали нас фаворитами, тому далеко не всі з нами боролися. Хотіли зайняти друге, третє місця, тому більшість ігор майже всі були прохідні. Доволі легкі. Можна відзначити гру з Рівнем, оскільки я вважаю найсильніший наш конкурент був на тому чемпіонаті. Вони взяли декілька очей, але ми доказали їм, що краще. За виключенням кращого пітчера турніру, який здобув Костащук Андрій з Чернівецької області, три наступні позиції були за кіровоградськими спортсменами. Кращим відбиваючим турніри був Бабій Святослав, кращий захисник Левандовський Богдан і МВП турніру Бойко Андрій.